На Кіровоградщині оголосили про набір до Нацгвардії. Кропивницький провайдер обіцяє безперебійний інтернет без світла, а в Олександрії для захисників придумали кишенькове сало. Вітаю! Ви дивитесь новини CBN Тиждень у студії. З вами Анна Гончаренко. Далі розкажемо більше. Цього тижня в обласній військовій адміністрації анонсували старт формування штурмових бригад «Гвардія наступу». До них можуть вступати добровольці, які мають бажання посилити сили оборони для звільнення окупованих територій України. Ініціатором створення штурмових бригад є МВС. Основу цих підрозділів складатимуть діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці. До формувань входитимуть виключно добровольці. Людина, яка хоче приєднатися до гвардії наступу, може подати анкету на сайті storm.mvs.gov.ua, де представлені всі бригади, які комплектуються. Або ж подати анкету через ЦНАПи у Кропивницькому, Голованівську, Знам'янці, Олександрії та Новоукраїнці. Що стосується завдань, які пов'язані із, які будуть поставати перед ними, то це відсіч збройній агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, проведення аеророзвідки, виявлення позицій ворога, ну, відповідно, знищення. Відповідно до законодавства всі військові формування, інші формування підпорядковуються головнокомандувачу Збройних сил України, це на час воєнного стану. А безпосередньо, що касається цих батальйонів, в залежності, де вони будуть виконувати завдання, є безпосередньо керівник угрупування тої територіальної єдиниці, де вони будуть виконувати. Завдячуючи теплій погоді, цього тижня відключень світла на Кіровоградщині поменшало. Водночас інфраструктуру області продовжують адаптувати до роботи під час блекаутів. Так, у Кропивницькому провайдер «Шторм» придбав обладнання для безперебійного живлення інтернет-вузлів. Прилади мають забезпечити інтернетом абонентів у разі тривалих відключень світла. Де працюватимуть міні-електростанції – дивіться у сюжеті нашого Олексія Меркулова. Це потужний дизельний генератор, який може безперервно оживити цілі райони, як у період планових відключень, так і під час тривалих блекаутів. Він підтримує роботу центрального вузла найбільшого інтернет-провайдера Кропивницького. Це промисловий генератор, якими забезпечені всі наші так звані центральні ядра. Тобто це серверні, це вузли, які ніколи не вимикаються за будь-яких обставин. Тобто якщо зникає електроенергія там на більше ніж там 4-6 годин або в моменти блекаутів. А щоб вирішити проблеми локальних відключень вузлів зв'язку, коли інтернет-з'єднання зникає у мешканців окремого будинку, вулиці чи мікрорайону, в компанії придбала акумулятори. Щодня працівники використовують більше півсотні таких агрегатів. Прилади більш зручні та економічні за звичні генератори. Ось ми їх наразі отримали, і тепер, в принципі, замість цього генератора, який гудить, який потребує пального, ми можемо використовувати такі, скажімо, павербанки, дуже великі, які теж можуть підтримувати там до 50 годин роботу вузла. В області на чергуванні одночасно курсують 20 бригад інженерів, які доставляють акумулятори в райони без світла. Щоб забезпечити жителів Кіровоградщини зв'язком, виїжджають на виклики навіть в комендантську годину. Зараз дуже напружено, тому що зараз в такому режимі, як 2-2 відключення, акумулятори не витримують, обладнання все відмовляється працювати в нормальному режимі, потрібно якісь варіанти для заміна або екстреного якогось прийняття рішень. З 1 лютого підприємство підіймає тарифи на інтернет. Працівники зізнаються, роблять це через подорожчання електроенергії та пального. Водночас запевняють, що за запитом абонентів готові перерахувати абонплату через відсутність інтернету. Однак, якщо зв'язку не було, саме дзвони провайдера. Ми робимо перерахунки, але якщо це звернення типу, що ну у мене ж вимикають світло на 2 години, і я в ці 2 години не користуюсь, будь ласка, перерахуйте, то розумієте, коли ці 2 години людина не користується, бо в неї нема світла, ми живимо мережу, ми закуповуємо додаткові акумулятори, ми витрачаємо пальне на генерацію вузлів, і робота в нас не зупиняється. Крім того, в компанії працюють над тим, аби забезпечити інтернетом деяких абонентів навіть тоді, коли немає світла. Така технологічна можливість є у абонентів приватного сектору, де прокладено оптоволокно. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.
Водночас інший кропивницький провайдер «Імперіал» зазнав атаки від російських хакерів. 1 лютого абоненти мережі залишились без інтернету. Як виявилось, мережу постачальника інтернет-послуг зламали росіяни і виклали дані про абонентів на своїх інформаційних ресурсах. В компанії заявили, що серйозних наслідків вдалося уникнути, а завдану ворогом шкоду усунули оперативно. 4 лютого у світі відзначають День боротьби проти раку. Для Кіровоградщини, де кількість онкозахворювань найвища в Україні, ця тема неабияк актуальна. Тож ми вирішили дізнатися, чи досі рак залишається страшним вироком. Журналісти CBN побували в операційній та дізнались, як працюють отоларингологи-онкологи. Зараз у нас в наявності пухлина м'яких тканин розміром 8 на 6 сантиметрів, попередній діагноз – бокова кіста шиї, доброякісне новоутворення. Отоларингологи-онкологи Олександр Каленюк та Михайло Гришко працюють в обласному онкоцентрі. Асистують одне одному в операційній уже кілька років поспіль. Лише за сьогодні прооперували 3 пацієнтів. Хірурги виконують складні унікальні операції на обличчі та шиї, здебільшого видаляють пухлини. Це план оперативних втручань по онкоцентру на сьогодні. Ви які операції сьогодні проводили? Наші ось. Рак язика, видалення пухлини, видалення пухлини слинної залози і видалення серед бокової кісти шиї. Попри те, що має багатий досвід в операційній, Михайло Гришко каже, однакових пацієнтів не буває. І до кожної операції треба підходити відповідально. Операції на голові та шиї, вони взагалі є одними із найскладніших операцій. Чому? Тому що ми оперуємо, м'яко кажучи, на мосту, який сполучає бортовий комп'ютер з тілом. От. І там дуже важливо залишити основні магістралі для того, щоб організм потім функціонував. У ході таких оперативних втручань важливо не лише не порушити функціонування усіх систем організму, а й зберегти естетичний вигляд тіла, каже Олександр Каленюк. Тож разом з колегою виконують і пластичні операції. В основному, в 95% своїх, може навіть більше, ми оперуємо пухлини. Ось. І коли пухлина видаляється, залишається доволі серйозний і великий дефект на обличчі, який просто так зашити, як рану на животі чи на іншій частині тіла, не виходить. Тому треба робити так звану пластику. І є різні методи пластики в різних ділянках тіла, які ми успішно проводимо. Михайло Гришко каже, найважча пухлина, яку йому довелося видаляти, важила 3,5 кілограми. Випадок складний, адже пацієнтка не зверталася до лікарів 10 років. Її вдарив палицею чоловік по голові. З'явилось невеличке пухлинне утворення. От. Вона цьому не надала уваги. Воно росло, росло, росло. Потім в один час почався розпад цієї пухлини. Воно почало воняти, гнити, текти. Прооперували її. І як ця жінка зараз? Ну, зараз в неї все добре. Шукає перуку і нового діда. Анатолій звернувся в лікарню, бо скаржився на болі в спині. Втім, під час діагностування в нього виявили пухлину. Пацієнта прооперували 2 дні тому. Нині він чекає на подальше лікування. Нормально себе почуваю, як після операції. Ну, голос трошки змінився, Навіть вчора він був трошки другий. Вже краще стає? Ну, нормально. Для ефективного лікування онкології важливо діагностувати її на ранніх етапах. Рак, хоч і важке захворювання, втім виліковне, каже генеральний директор онкоцентру області Костянтин Яриніч. Онкологія першої, другої стадії, вона лікується практично на всі 100%. Третя, четверта є питання. А третя, четверта відділяється від першої, другої просто часом. Якщо ми втрачаємо час, то інколи ми втрачаємо життя. Кіровоградщина продовжує бути лідером по онкозахворюванням в Україні, тож лікарі закликають хоча б раз на рік проходити медогляд, адже попередити захворювання набагато простіше та ефективніше, ніж лікувати. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Тим часом іншу, поки ще невиліковну хворобу вчили самостійно виявляти кропивничан. –
Гончаренко-центрі фахівці проєкту HealthLink провели лекцію щодо розповсюдження вірусу імунодефіциту людини. Учасники заходу дізналися про ризики інфікування, а також навчились використовувати оральні тести для самостійного тестування. Також охочим роздали сейф-бокси з матеріалами для анонімного тестування. Крім того, фахівці проєкту планують встановити тестомат з безплатними тестами на ВІЛ в Кропивницькій амбулаторії за адресою вулиця Габдрахманова, 5. Тестування на ВІЛ все ще залишається актуальним, особливо зараз, коли люди відтягують час звернень до лікарень, коли люди не звертають увагу на якісь симптоми, списуючи їх на якісь просто втому або перевтому, або ще на щось. Саме тому, якщо ми не будемо захищати самі своє здоров'я, ніхто більше про нього не подбає. А тим часом олександрійські волонтери теж проявляють винахідливість. Аби захисникам на фронті було смачно та ситно, вони придумали кишенькове сало. Стратегічний національний продукт у вакуумних пакетах має тривалий термін зберігання і, головне, відмінні поживні властивості. Тож має неабиякий попит серед бійців. З рецептом приготування ознайомилася наша Євгенія Ніколаєва. Шматочки просоленого сала кладуть на окраєць хліба, змащеного гірчицею. До пакету додають кілька зубків часнику і запаковують. Та-дам! Так готують кишенькове сало в координаційному центрі волонтерів Олександрія. Готові пакети з фірмовим волонтерським продуктом одразу відправляють на фронт. Там такі гостинці, як знахідка. Адже салом можна підкріпитися безпосередньо на передових позиціях у перерві між боями. Хлопці вже дзвонять заздалегідь і просять, ми будемо їхати повз. Якщо можна, якщо є можливість, звісно, є, звісно, зробимо. І ми паяємо таке кишенькове сало, наша Галочка його робить. Почали готувати сало ще навесні. Ідею запозичили у волонтерів з Волині і поступово напрацювали власну рецептуру. Сало може бути солене, може бути варене, може бути копчене, яке є, таке і кладе. І до того ж, обов'язково вітаннячка, наш фірмова етикетка про те, що це координаційний центр виготовляє такий продукт. І плюс до кожного пакетика кладеться часник. У перервах, коли відсутнє світло і не можна зробити грінки та запакувати кишенькове сало, волонтерка Галя робить вітамінну суміш з лимонів, меду та імбиру. Або енергетичні батончики з сухофруктів і горіхів. Всі інгредієнти на волонтерську кухню приносять люди. Координаційний центр працює таким чином, що жодну копійку ми не можемо витратити на те, що ми можемо зробити своїми руками. Сало, хліб приносять люди. Гроші на хліб та на сало ми не витрачаємо, бо це неправильно. Ми витрачаємо тільки на те, що ми не можемо зробити своїми руками. А ми не можемо купити прилади, дрони, старлінки, рації і все таке інше. Скільки вже зробили кишенькового сала, волонтери не рахували. Кажуть лише, щотижня переробляють близько півсотні буханців хліба. А це, за приблизними підрахунками, вже більше тонни готового фірмового продукту, що надає сил хлопцям на передовій. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN. Продовжують працювати під час війни і митці. Цього тижня до Кропивницького завітав письменник та поет Юрій Андрухович. Він зустрівся з шанувальниками його творчості та розповів, що зараз працює над текстами, які почав писати за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи будуть вони опубліковані, ще не вирішив. Втім, дещо з неопублікованого зачитав кропивничанам. Однією з тих, хто послухав твори, була і я. Як пройшов захід, розкажемо вам далі. Літературний вечір з поетом, прозаїком та письменником Юрієм Андруховичем відбувся у Кропивницькому. Крім митця, з кропивничанами зустрівся і представник одного з видавництв, де свої твори публікує письменник. Під час війни дуже важливо підтримувати культурний діалог, тому письменники приїздять, роблять тури українськими містами. До літературної мережі увійшло 14 міст. Юрій Андрухович учора відвідав Одесу, сьогодні Кропивницька і завтра виступатиме у Черкасах. Юрій Андрухович розповів, що працює над текстами, роботу над якими розпочав за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Втім, чи будуть вони опубліковані, ще не вирішив. Ми потрапили в таку ситуацію, де ми не знаємо, що далі, ми не знаємо, як довго, ми не знаємо, хто доживе, хто ні, і так далі, то
напевно, настав момент ділитися чимось таким, що на тут, на сьогодні написалося. Тож одне з нових оповідань прочитав під час зустрічі з кропивничанами. Весна, літо і осінь кликотали футбольною першістю. І невеличкий парковий стадіон регулярно притягував кілька тисяч відданих місцевому клубу горлодерів, а радше голодерів, бо в їхньому випадку це не було б опискою. Публіка, що прийшла на літературні читання, різна. Серед поціновувачів творчості є і підлітки, студенти та пенсіонери. Втім, всіх об'єднує повага до автора. Як можна людину не поважати, коли вона на сьогоднішній день є знакова фігура? Вона пише, вона складає, вона думає. Це ті пенсіонери ось сидять біля вас, котрі стараються бути в курсі всіх подій, котрі є в нашому місті Кропивницькому. Дуже стараємося. Кілька років тому він диктував радіодетент, і всі його гейтили в інтернеті за швидкість, там за щось таке. Я казав друзям, давайте ми поставимо на мармиски світлину Андруховича, типу, в підтримку. Ми ставили, там підтримували, я гейтив тих людей, які гейтили його, і ось так. Клас. Скільки тобі років? 16. О, ти дуже юний для того, щоб читати Андруховича. Так. Лахмітник місця о 4-й ранку зарізав панну Касю лесбіянку, як він гадав, а втім йому видніш. Я готувалася до цієї зустрічі, я купила його книжку, адже я дуже хочу прочитати лексикон інтимних міст. Мене дуже вразив епіграф, адже вражають також люди, які вміють складати з букв слова, слів речення, і потім це виходить настільки близько, настільки актуально, що ти просто хочеш просто побачити, чи ця людина жива насправді. Ось сьогодні не сотвори собі кумира та ідола, але все ж таки у філологів таке буває. У першому ряду студентський товариш письменника Ігор Смичик. Разом з Юрієм Андруховичем він навчався у Львові, жили в одній кімнаті. Кропивницький художник став прообразом героїв кількох творів письменника. Звичайно, багато є книжок у мене, його романів. До речі, в деяких із них він описав мене. Для мене несподівано це було. Таємниця він стоїть роман, але там є, там це перший роман, де він пише про мене, а там і в інших романах теж там десь я розкакую. По завершенню читань гості заходу могли поспілкуватися з автором. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. А що читають зараз самі кропивничани і чи стали читати більше, наша Марія Матюнькіна розпитала у людей на вулицях міста. Їх відповіді у наступному відео. Через відключення світла в українців з'явилось більше вільного часу. Та чи витрачають вони його на книги, та чи відмовились вони від російських авторів, зараз дізнаємось у кропивничан. Чесно? Ні. Тімно, як же читати? Тільки більше на кухні поримося. Щоб спіти. А ми лежимо більше. Ну так, я майже кожен день читаю книжку. Іноді ось українку читаю, тільки з інтернету вірші. Тараса Шевченка є оцей, як його, Кобзар. Ну, а далі не пам'ятаю. Лариса Ніцой ще. Читаю в основному інформацію, новини. Ні, навряд чи. Читати дуже багато. Читаю, вишиваю, в'яжу. Ні, сонечко, щось не попадаються українське. Мопассана, Драйзера читала. Не читаю російське зараз, читаю лучше зарубіжне. Пару раз читав літературу, але то була зарубіжна. Мені здається, з відключенням світла люди більше переключаються на мобільний інтернет, так як вишки сотової зв'язі ловлять добре. Ні, російську літературу ніколи не читав. Навіть якщо в школі задавали, я був противником цього. Не знаю. Більше зарубіжну, українську – так. Бізнесову літературу, українську літературу, статті, обзори. Взагалі-то, мабуть, з відключенням світла, мабуть, стали більше ролики дивитися на Ютубі чи десь ще. Зараз вже багато з'явилося джерел вже україномовних, тому вже можна, вже альтернатива є, так що можна читати. Але є ще деякі автори іноземні, яких переклали російською, українською, ще їх не переклали. Тому очікуємо. У моменти відключень світла я надаю перевагу читанню. На моїх полицях побільшало українських авторів. В
Втім, остання книга, яка мене вразила, це «Детектив санаторій» англійської письменниці Сари Пірс. Він легкий у прочитанні та відправляє в особливу готичну атмосферу. Тож читайте лише якісну літературу та надавайте перевагу читанню. Я так само люблю читати і обожнюю книги. Останнє, що я прочитала, це книга афгано-американського автора Холеда Госині «Ловці повітряних зміїв». Вона складна, але ніжна і дуже щемна. Я впевнена, що вона не залишить вас байдужими. Цією новиною ми завершуємо випуск. Більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бажаю вам затишних та продуктивних вихідних. До зустрічі на телеканалі «Вітер».